Понад 1000 звернень про шахрайство отримали поліцейські Кіровоградщини за нинішній рік. Таких випадків суттєво побільшало. І це загальнодержавна тенденція. Відтак, поліцейські просять бути уважними. Насторожити має аж надто приваблива комерційна пропозиція або вимога перерахувати кошти за товар одразу чи вказати усі дані про банківську картку. Частіше жертвами шахраїв стають люди поважного віку. Зловити правопорушників на просторах інтернету досить непросто, однак в області розкрито понад 25% таких злочинів. Максимальна міра покарання передбачає 5 років ув'язнення. Здебільшого у нас по області 38, майже 40% – це становить шахрайство, яке передбачає собою купівля неіснуючого товару. Тобто людина, знаходячи на інтернет-ресурсі, там на певних сайтах, площадках торгових, об'яву, що їй цікаве, дещо там ціна занижена, вона з'єднується з продавцем, продавець їй все обіцяє, перераховує кошти, а взамін не отримує того товару. І тому такі випадки щодо неіснуючого товару, вони найбільш розповсюдженіші у нас на території області. Але є ще такі фішингові посилання, це більше стосується кіберполіції, тому що вони здійснюються в мережі інтернет.